У Запоріжжі п'яний водій вантажівки влаштував перегони з поліцією. Про небезпечну машину повідомили місцеві. Бачили, як вулицями роз'їжджає фактично некерований газ. Патрульні відшукали вантажівку, наказали водію зупинитися, та він вирішив позмагатися у швидкості з автівкою поліції. Погоня записана на відеореєстратор. Як все відбувалося, можете поглянути далі. Запоріжжя. На годиннику приблизно 19-та. Місцеві дороги досить завантажені, аж раптом патрульні отримують повідомлення про небезпечну вантажівку ГАЗ, яка хаотично маневрує вулицями та створює аварійні ситуації. Кілька хвилин, і підступний ГАЗ з будкою вже у полі зору поліції. Водителя автомобіля ГАЗ приїхала автомобіль. І парковим транспортним средством обочини останавливаюся. Водій вантажівки вмикає повороти, начебто зупиняється. Щоправда, лише на кілька секунд, а потім знову натискає на педаль газу, вивертає кермо в біг узбіччя і тікає по газону. Реакції нуль, а потім стається ДТП, і патрульні миттєво викликають підмогу. Ще кілька хвилин переслідувань, вантажівку патрульні заганяють у глухий кут. Але впертий шофер газу не здається. Здає заднім ходом і вкотре б'є патрульну машину. Вже після цієї ДТП патрульні йдуть на радикальні дії. Інспектор дістав пістолети щонайменше 5 разів, влучає у колеса вантажівки. Будка нарешті зупиняється, порушника затримують. Він не в адекваті. На якому основі мені постояльні машини, я кого-то обидів, є знімки, є щось. Водій відверто не розуміє, за що його затримали, та ще більш-менш люб'язний. Будьте любезні, зніміть, Алекс, будьте любезні, можна зняти одну хоча б руку? Ви будете проходити на драйвері? На місці буду, так, да, проходити. Чоловік навіть зізнається, що не тверезий, та розповідає про напої, які вживав. Я випив 100 грам, 200 грам водки, минуточку, я ще випив 2 бутылки пива до цього. Так, не треба мене толкати. Водія ніхто не штовхав, і зрозуміти цей потік думок також ніхто не зміг. Плюс чоловіка періодично ставались напади агресії. А то, що ви мені постріляли колеса, да? Дівчинка, я вас слышу дуже сильно. Давайте дуньте в трубочку, а потім... Ні, дівчинка, будь... Дихнути у трубочку на місці так і не вдалося, тож водія відвезли на експертизу до лікарів, а там пан Олексій влаштував черговий концерт. Я нічого робити не буду. Вставайте, не треба лежати на полу. В медицинському учрежденні. Ай, блядь! Ай, наркотиками накололи, блядь! Права забрали, блядь! Несовісно! Врешті, як каже водій, безсовісні правоохоронці склали на чоловіка одразу кілька протоколів, і подальшу його долю вирішуватиме суд. Тішить у цій історії єдине – від дій неадекватного кермувальника, який розсікав вулицями міста на вантажівці, ніхто не постраждав.